Масштабні перестановки у британському уряді. Лише 3 з 10 ключових міністрів вдалося утриматися на своїх посадах. Кого запросив до Кабміну новий прем'єр Борис Джонсон? І як тепер можуть змінитися відносини Лондона і Києва? Розповість Світлана Чернецька. Так закінчився перший робочий день нового прем'єра Великої Британії. Кілька сотень людей організували протест під стінами Даунінг-стрит 10. Борис Джонсон завжди був неоднозначною фігурою. Ці мітингувальники вважають його негідним високої посади. За нього проголосували лише 100 тисяч людей. 70% із них – білі чоловіки віком за 65 років. Вони не представляють нас, вони не представляють мене чи мою дочку, вони не представляють цю країну. Джонсон тут лише для піару, це смішно. Я почуваюся, наче в епізоді «Чорного дзеркала». Втім, до критики Джонсону не звикати. І незважаючи ні на що, він уже з самого ранку весь в роботі. Сьогодні перше засідання нового уряду. Усі ці люди лише учора отримали нові посади у високих кабінетах. Доброго ранку усім. Чудово бачити цю нову команду, яка відображає глибину та ширину талантів нашої надзвичайної партії. І, як відомо, перед нами стоїть важливе завдання у ключовий момент історії нашої країни. Ми цілком поділяємо ідею виходу з Європейського Союзу 31 жовтня або навіть і раніше, без жодних «але». Серед присутніх є й зовсім несподівані обличчя. Приміром, представником прем'єра в парламенті став Джейкоб Ріс-Мог. Саме він потопив попередню очільницю уряду, постійно критикував її та ініціював вотум недовіри. Очевидно, Джонсон вирішив тримати його поближче. Повернувся в уряд Гевін Вільямсон. Він був зі скандалом звільнений з посади міністра оборони за витік секретної інформації. А загалом усіх міністрів об'єднує одне – вони затяті прихильники виходу з ЄС. Найцікавіше призначення для Києва – очільник закордонного відомства. Ним став екс-міністр Брекзиту Домінік Рааб. У нього великий досвід дипломатичної роботи, зокрема, у якості представника Британії в Гаазькому трибуналі. А 7 років тому саме він ініціював ухвалення британського списку Магніцького. Це перелік російських чиновників, яким забороняли в'їзд в Британію. І найімовірніше, позиція Рааба щодо Росії залишиться незмінною. Statement the Prime Minister. Після засідання уряду Джонсон одразу вирушив у парламент, аби вперше звернутися до депутатів уже як прем'єр-міністр. Наша місія – здійснити Брекзит 31 жовтня задля об'єднання та підживлення нашої великої країни, щоб зробити Британію найкращим місцем на землі. Депутатам Джонсон обіцяє не менше, ніж початок золотої ери Україні, але після Брекзиту. Змінити міграційну систему, збільшити фінансування шкіл та побудувати найбагатшу економіку в Британії. Дуже оптимістичні і дуже амбітні обіцянки від нового прем'єра. Утім, опозиція сприйняла їх зі значним скептицизмом. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, подробиці, Британське бюро телеканалу «Інтер».